1-2. 1-2, привіт. Вже має бути чутно мене. Так, вже має бути чути. Друзяки, чутно мене? Будь ласка, плюсики, ваш звіт потрібен, потрібен звіт. Я так розумію, у мене тут технічні моменти, які трішки вибили з колії. Сьогодні багато речей, які просто вибивали з колії. Слава Богу, все налагодилось. Я готовий сьогодні поділитися з вами внутрішню інформацію з клубу. Поділюсь трішки своїм. Слышно? Супер. Дякую. Давайте так, розкажу вам коротко зараз, як і чому я просушуюсь. У мене зараз процент жиру приблизно 9,5-10%. Здобув я його повністю без протеїнів, без БЦА, без креатину, без тому подібних добавок, завдяки тому, що Мудоха в нашого дієтолога, можна сказати, був найспекотнішим клієнтом для нього, так? Чудово чути, супер. Зараз в мене відсоток 9,5, ви, напевно, бачили у сторіс. Це, в принципі, жир. Ну, це нормальний, адекватний відсоток жиру, але я хочу попробувати просушитися до 9, так, щоб трішки бачити шасічку спини. Для мене це є цінно, тому що в мене спина найостанніше сходить, тобто в процесі жирозпалення. Момент в тому, що дуже важко, коли ти без БЦА, без протеїну, психологічно, тому що ти розумієш, що в якийсь певний момент, коли ти сильно перебереш або, наприклад, сильно щось не доїш, ти можеш втратити і м'язовий корсет. Тобто він і так сходить, він спадає. Потім, звісно, зроблю гіперкомпенсацію, таку своєрідну, так? Але інколи не хочеться зробити якихось зайвих кроків, щоб втратити те, що ти так клопіткою працею збирав. Ось, ми зараз тестуємо, тобто я вже місяць десь буксую на одному ж тому відсотку жиру, тобто не можу зараз скинути нормально, ще плюс мене було продуло, і два дні я просто валявся в ліжку, не міг рухнутись. Але це все перевірки, тобто якщо емоційно це витримати, я думаю, що в подальшому можна буде здобути. Тобто без протеїну, без БЦА, без креатину, без будь-яких добавок, реально просушити своє тіло, особливо тим людям, які дуже захоплюються жирозпалювачами, так, крім того, що ви піднімаєте собі температуру тіла, свій пульс автоматично піднімаєте, тобто все піднімаєте, що тільки можна в організмі, він отримує маленький шок, ось, і плюс навантаження, як діуретика йде. Не бачу тому змісту, тобто не бачу змісту в багатьох добавках, хоча багато людей про них постійно мені пишуть, навіть ті, хто приходять в клуб, хто вже якось ознайомлені адекватно з цим, вони все рівно хочуть щось додати, тому що ти якби п'єш протеїн, ти думаєш, от, я п'ю протеїн, я виросту, ну, це ж обман. Протеїн – це продукти. Так, в більшості випадків це більшість продуктів, які ти споживаєш кожного дня. Так само, як на продуктах я набирав на тарашку, так само сушуся повністю на продуктах. Це набагато психологічніше важче, чим просто з добавками. Тому будьте готові, якщо ви хочете з собою таке робити, це буде трішки виносити ваш мозок. Тепер ми приступаємо до відповіді на запитання. Перше запитання, Ростислав, як ви відноситесь до продуктів з глютеном? Як до них можу відноситись? Звісно, я відношусь до них по-різному. А чому? Що таке глютен? Глютен, в принципі, він є своєрідно безобідною штукою для багатьох людей. Люди, які вже попали на нього, так, які вже мають непереносимість глютену, ну, в них вже є проблемка. А що таке непереносимість глютену? Тошнота, наприклад, або інші якісь додаткові моменти. Ну, тобто там діарея, температура підвищена і тому подібні штуки. Неприємно, що глютенові продукти, особливо великої концентрації, які знаходяться в хлібі, там, ну, майже просто всюди є. Я зараз беру продукти от в магазині. Сьогодні ми ходили в Меркадон в Іспанії, такий магазин. Ми частенько закупляємося з дружиною там, і виходить такий момент. Там пише сін-глютен, сін-глютен, сін-глютен. Я думаю, ну, мені якось все рівно, типу, брати з глютеном чи без, так? Але, якщо взяти до уваги глютен, і якщо, наприклад, в мене немає непереносимості, вона може в мене сформуватись. І саме основне, що це клей. Це своєрідний клей, який, в принципі, от уяви собі, що даєш ПВА, так? Тільки він просто трішки в апетитнішому вигляді. Глютен сам по собі, він не несе такої якоїсь шкоди, він може просто вивалити з організму, так як зайти. Тобто він може навіть не перетравитись. Але те, що він робить, він прилипає до кишківника. А там є такі ворсинки. І ці ворсинки, вони пошкоджуються. Ті ворсинки, якщо ти знаєш, там і мікрофлора. В кожної людини є свої, там, наприклад, от, бактерії, та, які він виховує, там, які йому допомагають будувати імунітет. Тобто всі ті моменти є в організмі в кожної людини. І от ті ворсинки, там якраз багато що впитується корисного, так, мікроелементи корисні. Вода впитується. Багато бактерій утворюється, там собі живуть і потім працюють на тебе. Але якщо ти почнеш жувати глютен, тобто ти отримуєш такий парадокс. Ти попадаєш в момент, коли втрачаються ці ворсинки. Тобто ти сам себе руйнуєш,
а саме свій кишківник. Тобто не всі продукти засвоюються, ферментативне засвоєння продуктів падає, вода не все засвоюється. Тобто ми цього інколи навіть не підозрюємо, але ця річ, вона просто може нам допомагати залишатися жирними, а може допомагати залишатися в тій формі, яка в нас є, коли ми хочемо набрати. Привіт чемпіонам, привіт, Андрес. Ось так. Тому глютен, якщо в тебе немає якоїсь там алергії, ну, тобто відносно алергії, так, якщо в тебе там не проносить, не тушнить від хлібу, так, в принципі, в тебе і переносимість хороша. Але подумай в великій кількості, коли ти будеш його споживати, як буде відчувати себе твій кишківник, коли ти уявляєш собі, що ти їш пива. От так. Ось так. Це моє бачення, це суб'єктивна точка зору. Я не кажу, що це ідеальний продукт. Я не кажу, що це дуже поганий продукт. Поганий він для того, хто має непереносимість. Якщо в тебе непереносимість, будь ласка, забувай про глютен і, звісно, шукай альтернативні варіанти. Переходь на веганство. Жартую. Завжди має бути баланс, не має бути крайностей. Два. У мене багато акне. В чому можуть бути причини? Можливо, ти на гормонах? Можливо, ти додаєш собі щось для набору мас? Ну, щось таке, знаєш, легеньке, як кажуть. У мене є друг, каже, та я так легенько курсанув, каже. Каже, як це ти легенько курсанув? А ти легенько, хоч сказати, що ти легенько додав своїй ендокринній системі трішки більше роботи і виснаження, і шоку. Тобто, немає такого легенько. Ти або курсанув, або просто не курсанув, так? От, наприклад, акне в більшості випадків, ну, це очистка. Є пори в нашому тілі, через них проходить багато очистки, тобто в тому виділені з потом, так? Підвищується жирність, тоді збільшується акне, це що таке? Це вугорь, прищі, там, ну, хто їх хоче називає. Є чорні, там, білі прищики, так? От кость це напрягає, тому що вони по цілому тілі розростаються. По-перше, це важливо звернути на гігієну увагу. Якщо ти реально не курсив, тебе закидує прищами, можливо, ти в перехідному віці. В тебе зараз гормональний такий спад, точніше підйом. Це одна з причин. Ну, якщо ти вже старічок, тобі вже поза 25, тобто ти вже готуєшся до пенсії, там. Привіт, хотіла у тебе узнати. Ні, я не виписую, наш виписує дієтолог в нашому клубі. Зверніться в приват, я вам скину розцінки, як він працює. Ось, і цей. Значить, людина вся в прищах, тобто вона може банально не мати гігієни хорошої і мати багато прищів. Але це дуже рідко. Наприклад, що допомагає людям боротись з акне, так? Допомагає боротись лікар. Тому що ти не можеш знати, що в тебе таке. Ти не можеш знати, які в тебе зараз там всередині процеси проводяться. Здай аналізи, подивись, можливо, в тебе є, не знаю, завищені показники, наприклад, в тебе глюкоза постійно терчить в крові, тобто кров солодка стає, так? Це признаки швидкого діабету, так? Тобто є багато показників, які можуть говорити про те, що твоя лімфатична система, саме очистка твого організму, проходить трішки по-косячому, так? Відповідно, це дає наслідок прищі. Багато людей, саме лікарів, я пам'ятаю просто у мене знайомої, багато прищів. Тобто їй постійно лікарі щось таке рекомендували, не зрозуміли. Ну, тобто то намазати, то потерти, наварити чай якось собі налити на обличчя. І їй це не допомогло. І досі вона має прищі. Тобто звернись до спеціаліста, який тобі порекомендує піти і здати аналізи, подивити, що в тебе взагалі всередині в організмі. Тому що, знаєш, як піти до Ванги, та, і вона тобі скаже, ну, я так подивилась на твоє лице, і твоя права брова мені сказала, що в тебе там забруднення токсинами саме лівої лімфатичної системи на правій нозі. Ну, тобто це буде абсурдно, і це трішки тупо. Тому, будь ласка, такі питання, от коли болить зуб, люди чомусь не шукають в інтернеті, там, як мені собі вирвати зуб, або як мені запломбувати свій зуб. Ну, бо це реально, ну, деякі, можливо, шукають. Звісно, такі люди вже би мали піти до психіатра або до там інших спеціалістів. Але коли в тебе акне, звісно, хочеться самому якось вилікувати, бо ми боїмось лікарів. Якщо ти підеш до аналізу, ти будеш хоча б знати сам, що таке, і якось більш конкретніше собі допомогти. Бо так ми беззахисні без аналізів. Ну, своєрідний захист, який може бути, ти сам себе не проаналізуєш. Тому, будь ласка, let's go. Номер 3. Мене добре чути, люди? Чемпіони? А так, немає ніякого фідбеку від вас? Говорю, мене тут кава стихне, запахом таким пронизує кожен рецептор. І я отак в якомусь стані такому, знаєш, ейфорії. Так, номер 3. Як мені набрати... О, це хлопчина вчора написав мені. Дуже такий педант. 187 вага, 65 кілограм важить. Ой, 187 ріст сантиметрів. І вага в нього 65 кілограм.
Супер чути, дякую. Дивись, ідеальний момент, якщо ти хлопець, як тебе вже прийшла, наприклад, статева зрілість, так? Ну, скажу так, грубо. Ти вже близько 18-20 років, приблизно в когось так проходить, в когось затримкою, в когось після 20 активовується. Ну, більшості людей, от шаблонно, так, від 14 до 20, якщо ти в тому діапазоні, відповідно, в тебе тест висока, і ти ще худий, тобто ти ектоморф, ти можеш швидко і гарно набрати м'язевий корсет. Тільки для цього тобі потрібно не харчування. Тобто харчування – це є з успіхом, отак, тимчасовим. Тобі потрібен сон, в першу чергу. Після того йде харчування, і за ним йде аж тренування. Тобто не потрібно плутати. Багато людей віддають дуже багато часу тренуванням, виходять з спортзалу, і вони мають вибір. З'їсти раціон, який би прописав їм дієтолог, або раціон, який вони скачали в інтернеті, або раціон, який їм дозволяє кишеня. В більшості випадків такі парубки, які ну, не фінансово забезпечені, тому що вони не працюють, а вони можуть дозволити собі поїсти не так вже й розширно. Тобто, що мама зготує, то вони з'їдять. В тому проблема швидкого набору, тому що ти не можеш сам собі готувати, ти не можеш сам собі піти і купити певні продукти і їх зготувати, тому що ти своєрідно залежний. Оце є проблемою. А не проблема, а навіть навпаки твій плюс, те, що ти зараз є ектоморфом, ти є сухеньким. І якщо ти тільки даш акцент на ріст, якщо ти зробиш його правильно, включиш об'ємну фазу, ексцентричну фазу, ще плюс додаш трішки статодинаміки, будеш робити періодично по тижнях, міняти тренування. Хоча на старті, якщо ти раніше не тренувався, ти можеш просто йти в зал і валити, і ти виростеш. Звісно, валити в адекватній мірі. Тобто, у мене кожен клієнт в клубі сексуальних тіл, тому що я прописую саме програми їм тренувань. Має таку штуку, як амплітуда. Є правило прописаної амплітуди. Багато про це ніхто не здумається. Всі там, як пауерліфтери, хочуть жати донизу, так, вижимати доверху, так, щоб аж локоть хрустів. Чи це правильно? Я не знаю. Я знаю точно, що багато людей собі травмують суглоби та банально гантелями. І не обов'язково великими. Як вони це роблять? Легко. От якраз повна амплітуда, це виконання, коли ти переводиш. Знаєш, це психологічно трішки простіше. Коли ти віджимаєш від себе якусь вагу, коли ти випрямляєш руки, автоматично що ти отримаєш? Ти віддаєш на кісті, на скелет повністю вагу. Тобто твої м'язи в той момент відпочивають. І твій мозок хитрий. Він каже, блін, давай так зробимо. І ми з тобою, зробивши так, відпочинемо. Тобто м'язи відпочивають, скелет взяв на себе всю вагу. Але не забувай, що в тебе не лише кістки, в тебе є суглоби. І виходить, що твої суглоби отримують таке навантаження. І що тоді робити? Не ходити в зал? Ні. Завжди є вихід. Тобто, в будь-якому випадку ти будеш в певній мірі розпрямляти руки, та, там, чи згинати їх до кінця, тому що деколи тобі потрібно буде поставити вагу, деколи її зняти. Але якщо ти будеш робити це, наприклад, не в підходах, тобто, точніше, не в повтореннях, тоді це буде набагато безпечніше для твого організму. Тобто, неповна амплітуда 65-75%. Не роби собі гострих кутів в суглобах. І це рахуй не тільки локті, так? Це рахуй в ногах також може статися. Відповідно, багато людей роблять на дельті такі вправи, що деколи просто мозок вилітає, так? Вони приходять на канал, значить, вони заходять на YouTube-канал, дивляться, як там здорові дядьки накачались, тобто бодібілдери, чи немає значення пауерліфтери, так? Вони показують якісь вправи. І насправді віджимання, от я дивлюсь зараз там в YouTube, як накачати дельти дома, швидко, так? Як? Як ти думаєш? Розводки? Та що, розводки – це для цих відсталих. Як думаєш? Ти береш і віджимаєшся на руках, звісно. Чувак подивився відео з вагою 110 кг. Він просто захотів дельти мати. Але він, ну, жир поки що влаштовує, просто хоче дельти наростити. Що він буде робити? Подивився це відео, ну, значить, мужик здоровий, такий рекомендує вправу на дельти, відповідно, віджимання не з головою. Він попробує. Якщо він зверне собі десь суглобчик, так, десь що з нього там зрушиться, це буде найменшою проблемою в його житті. Тому що можна взагалі отримати дуже багато травм при таких виконаннях. Тобто, там не те, що амплітуда небезпечна, там вся вправа сама по собі небезпечна. Тому що від того, як ти поставиш руки, залежить твій тиск на певний суглоб. Тобто, саме на дельтоїди. Так? От в дельтоїдах в плечовий суглобчик. Якщо ти його собі зрушиш, все, просто ти забудь про відчуття комфорту на 2 роки в дельті. Так, не цікаво, будь ласочка, давайте виходимо. Так, блокувати.
Опа. Ось, і значить, ти просто можеш отримати таку травму, яка тебе буде виносити завжди. Тобто ти будеш приходиш в зал, от хочеш от викласти, тебе є мотивація внутрішня, але ти не можеш, тому що тебе болить праве чи ліве плече, а можливо, і два, тому що ти раніше подивився це відео якогось блогера, і ти почав його копіювати. На жаль, це не буде працювати. Тому, будь ласка, бережи себе, бережи свої суглоби. І кожен клієнт, який приходить в клуб натуральної трансформації тіла, він має правило: амплітуда 65-75%. Ти скажеш, в мене нічого не виросте. Я з тобою би посперечався, оскільки, якщо ти знаєш амплітуду, в якій працює м'яз, а найактивніше працює, особливо цей для набору, для схуднення, ти береш і аналізуєш, м'яз в такій амплітуді буде працювати ідеально. Тобто він завжди буде навантажений. Уявляєш собі, який це буде стрес на нього? А що таке стрес? Організм буде себе захищати. Тобто він не дасть в першу чергу при схудненні, при зміні калоражу, так, скинути твоє м'ясо. Твої м'язи, які ти нарощував руками, ти ж хочеш бачити м'язо, правильно? Чи ти хочеш просто спалити жир і бути дрищом? Ні, так ніхто не хоче. Але більшість так виходить. Чого? Бо вони трошки того? Ні. Вони все знають, вони все пробують, тестують, але в них не виходить. Повна амплітуда допоможе тобі зберегти твій м'язевий корсет. Допоможе. І схуднути, і набрати. Плюс підбери собі просто програми тренувань, які будуть максимально додавати. Ви праві, так. Це варто знати, тому що новачки попадають. В мене був момент, коли попав, значить, теж на такий момент травми суглобу. І біль була приблизно 3-4 місяці, така колюча дуже. Тренуватись ти не можеш, адекватно себе почувати ні, носити пакети, наприклад. В будь-якому випадку ти хочеш тренуватись спортом, оздоровлюватись і не травмувати себе. І яку би ти не мав машину, куди б ти до неї не під'їжджав, все рівно інколи тобі треба буде витягнути з неї пакети, так, з супермаркету і занести їх додому. А ти банально цього не зможеш зробити, бо тебе болить суглоб. Класно оздоровився, пішов в спортзал, називається, так? Цього не знав, тому вже 2 роки як не займаюся. Саме через таку помилку. Бажаю оздоровитись, тому що травмуватись дуже легко, а от оздоровитись – ні. Так. Наступне запитання, друзі, ну як, скажіть, будь ласка, як взагалі, чи доступно пояснюю інформацію, чи можливо десь деталізовувати щось? Буду дуже-дуже радий вашим фідбекам, тому що завдяки вам я можу зростати. Запитання 4. Я ходжу на бокс уже 4 роки. Молодець, супер. Яку дієту порекомендуєте при артеріальній гіпертензії? Ну, давайте так, багато людей, які мають артеріальну гіпертензію, так, або взагалі вони мають постійно високий тиск. Так. Це не проблема в тому, що в них там, ну, можливо, бути генетикою. Це там 1-2-3 людини може мати там зі 100, так, генетично чисто так. Але проблема в більшості випадків полягає в іншому. Якщо ти маєш на собі живіт, особливо чоловіків це стосується, вони мають пузо як вагітної, так, це пузо, воно не просто собі носиться як баласт. Воно тисне на живіт, воно розтискає твоє, тисне на твої органи. Відповідно, в тому числі нирки страждають, тому що там, якщо ти знаєш, вони очищають, дуже багато очищають в організмі, в тому числі там проганяється дуже багато крові. І якщо, наприклад, там десь падає тиск, тобто до нирок щось погано доходить, автоматично мозку подається сигнал. Ей, чувак, ми не можемо, не маємо повноцінного тиску, давай піднімай. А мозок не розуміє, що в тебе там на пузі 30 кілограм жиру, так, які тиснуть на нирки. Йому просто взяти, випустити гормони, підняти тиск і все. Він це робить. Потім ти ходиш з постійним тиском, піднімаючись на другий поверх, ти задихаєшся. І потім кажеш, що тебе поганий кардіолог. Ну, бо він тобі сказав, що значить, це лікарство приймати тобі не потрібно, а просто жити, як ти жив. Можливо, найкраще, що він би тобі зробив, це справді прописав корисне харчування. Тому що то харчування, яке допоможе тобі скинути баласт, особливо в більшості випадків передній, так, в чоловіків, ти би міг оздоровитись і втратити оцей момент високого тиску. Але більшості лікарів не рекомендують тобі якісь лікарства, якось це завуальовують, так, щоб тобі було просто. Ти прийшов, прийняв таблеточку і все, ти здоровий, клас, прикольно. Але наскільки часу? Ти далі, не змінивши свої звички, їсиш багато
вуглеводів ще з холестерином, жиром, коли вуглеводи – це як бомба. Ти їсиш багато вуглів, піднімається глюкоза, автоматично піднімається потім жири в твоєму організмі, тому що формуються тригліцериди. Я думаю, що адекватніше взагалі не дивитися на слово «дієта» спочатку. Подивитися на корисне харчування, якось збалансувати собі його. І найкраще зробити це під доглядом, під наглядом когось. Наприклад, в нас три клієнти поступово втрачають саме піднятий тиск. Тобто вони мали дуже високий, і поступово він спадає. Звісно, таких клієнтів ми не можемо приймати просто так. Вони приходять, здають аналізи, ми дивимося рівень холестерину в них. Ми переглядаємо взагалі, що в них відбувається всередині. Тарасе, привіт! У нас з Тарасом ще сьогодні розмова. Це чудовий чоловік, з яким ми сьогодні будемо переходити на масонабір. Так, коментар в чаті. Молодець, займається спортом, кожен може, але не кожен досягне вершин. Золоті слова. Багато людей займається не тільки спортом, вони ще випробовують свої тіла. І деколи, знаєш, приходить така мотивація, тобто не знаю, чи це, можливо, якісь гормональні збої бувають кожного з нас. Ми дивимося мотиваційні ролики і рвемося зробити щось таке кардинальне, якісь такі кардинальні зміни, докинути більше ваги. Якщо нема більшої ваги, значить ми не виростемо. Це настільки банально зараз, настільки протоптано. І доведено вже буквально 4-5 років, доведено, що від ваги не буде залежати твій прогрес в масонаборі. Типу, не будеш виглядати візуально там, обов'язково ти маєш брати станом у 300 кг. Ні. Ти можеш брати взагалі на груди 60 кг і мати форму таку, як в мене. Тому що в мене найбільший пік був, от завдяки тим знанням, завдяки моїм тренерам, завдяки дієтологу, я лише один раз брав 100 кілограм на груди. Багато хто дивується, каже, як так? Ти, напевно, щось там хімічиш? Слава Богу, я натурашко. Можливо, прийде час після, дай Бог, дожити до певних років, так, там буде потрібно проходити курс відновлення, терапію гормональну. Зараз, слава Богу, натурально. І момент в тому, що я ні разу не брав більше 100 на груди. Тобто, в мене такого не було. Багато людей кажуть, я беру 120-130, дивишся на їхні груди, а там, ну, не то жіночі, не то просто жир звисає, та? І ти не можеш зрозуміти, от, чому та людина якось стільки років ходить, 2-3 роки ходить, вона вже довела себе до 150 на груди, але в неї нема грудей. Вау, класно. Давай поплескаємо. Супер. Але вона ходить в зал і впевнено говорить. Я веду здоровий спосіб життя, я роблю це. А ще як вона вживає якісь гормональні препарати, це взагалі можна забути, що ти йдеш займатися спортом для здоров'я. Хоча зараз 70%, до речі, статистика є, 70% людей займаються в спортзалі, вони вживають просто якісь гормональні препарати, навіть найменші. Ну, статистику, правда, почали проводити, коли виявили вітамін D. Знаєте вітамін D? Вживаєте? Виявили, що він є гормон. І після того статистика різко піднялась. Тому що виходить так, що ми з вами, не підозрюючи, вживаємо вітамін D, а він впливає на ендокринну систему. Клас! Супер! Ми з вами просто на темній стороні фармакології сидимо. Виявляєте собі, споживаючи вітамін D. Тому що раніше всі думали, що це хто? Правильно, що це вітамін. Це не гормон. А тепер це гормон. Клас! Супер! Тобто ті, хто споживали вітамін D, відповідно підняли статистику, тому що він якби був безобідний. Будьте обачні, завжди старайтесь бути в курсі всяких новин. Привіт, привіт всім. Номер 5. Мучусь голодом, при схудненні не маю сили тренуватись. Так, коментар в чаті. Я вважаю відхилити питання, якщо відповісти. Раніше описав свою колишню проблему, але не в тому діло. Хоча тренування справді ж. Спочатку я рекомендую піти до лікаря. Піти до лікаря, подивитись, що за проблема в суглобі. Можливо, там взагалі скоро буде вивалюватись. Ну, якщо він скрипить, так, це взагалі перший ознак того, що ти маєш піти і перевірити свій суглоб. Якщо він болить, це неймовірний ознак того, що ти маєш піти і виявити причину, чому там болить. Тобто я зараз тобі скажу, ти підеш в зал, травмуєш собі ще більше, можливо, навіть десь порветься твої зв'язки, тому що не буде зручно виконувати певні вправи, і ти можеш не так підставити руку, і потім будеш лежати 2-3 місяці в лікарні, тоді максимально, що ти зможеш зробити, це використовувати ті частини тіла, які, в принципі, не травмовані. Тому я думаю, тобі це не принесе ніякої цінності. Піди до лікаря і зроби так, щоб він тобі допоміг. Задай йому питання, пройди обстеження. І тоді ти будеш бачити чітку проблему.
І все. Найголовніше не така, як вага, як на блінах, як відчує то, що твої м'язи відчувають. Так, деякі люди взагалі, те, що я говорив, вони себе обманюють. Вони беруть жим і відпочивають дуже часто. Вони роблять дуже швидкі підходи і випрямляють руки. Просто вони скидують вагу, м'язи за той час відпочивають, відновлюється креатинофосфатна схема, автоматична енергія трішки приходить в м'язи, і вони далі валять, валять, валять. Попробуй зроби неповну амплітуду. Попроси ту людину, яка робить 10, наприклад, в неї максимальна вага там 110, так, вона робить 100 там, на 5. Попроси її зробити неповну амплітуду і трішки повільніше. Та вона тобі два рази не зробить тою вагою. Чому? Тому що вона просто психологічно не зможе це зробити. Організм їй цього не дасть. Уявляєш собі? Тобто виходить так, що ти можеш пантуватись перед іншими, та, брати там 100 кілограм, по 5 разів товкти так дуже швидко, перекидувати на свій скелет, а можеш реально працювати для себе. Якщо ти працюєш для когось, і результат тебе буде такий, для когось, ти хочеш для когось візуально показати, що ти от, я жму там 200. У мене другий, він постійно мені пише, жму 150, беру на півстану вже майже 220. Беру це, я кажу, а що тобі це дає, що ти це пишеш? Ну, тобто, що тобі дає взагалі, що ти в тому прогресуєш, так? Покажи, ну, тобто, ти хочеш візуально класно виглядати? Тобі треба трішки змінити стратегію, тому що він вже 5 років качається, і жодних змін візуальних я в ньому не побачив. Максимально, що в нього напухла біцушка, і це, я так думаю, трішки тригліцериди поприлипали в адіпоцитики. Все. Тобто він молодець, він працює, він хоче гарно виглядати, він не може похвалитись формою, але він хвалиться результатами. Тобто, якщо ти хочеш хвалитися результатами, можеш підзабити трішки на свою форму. Це реально жорстоке правило. Що краще, як мій кумир, підкажіть, будь ласка. З лікарем все добре вже, на щастя, тому 2 роки відновився в правому розминки. Я не розумію, в чому саме проблема. Тобто з лікарем це круто, а рентген, який робили, що лікар поставив, який діагноз, тобто це важливо зрозуміти, тому що якщо 2 роки було лікування, значить це не просто так. Це не в судочку бавитись. Рухаємось вперед. Запитання 5. Мучаюсь голодом, при схудненні не маю сили тренуватись. По-перше, подивіться на свої вуглеводи. Якщо ви їсте багато вуглеводів, особливо швидких, а кожен з нас, засранець, їсть багато вуглеводів. І я в тому числі їв багато вуглеводів. Особливо мій перший набір, коли я йшов відрощав фітнес-моделі, я просто не міг собі дозволити не їсти вуглеводи в день і дуже багато. Якщо ти порахуєш, скільки ти витрачаєш фінансів на швидкі вуглеводи, ти можеш зрозуміти одне. Що, по-перше, ти кормиш свій жир, в першу чергу, чим себе. Це перше. Особливо для кожного. Чому? Тому що ти будеш постійно відчувати голод, твій організм буде постійно на високому інсуліні, а високий інсулін, він постійно виводить твою глюкозу. Куди виводить? Правильно, твої клітини. Він проходить як, ну, він як поштар, так? Він приходить до клітинок, проникає, допомагає глюкозі проникнути через мембрани. Далі там які йдуть ці глюконосці, так, в клітині, і постачають, роблять з неї енергію. Все, в митохондрії вона спалюється, стає енергією. Правильно? Але, якщо ти постійно даєш дуже багато солодко, в тебе немає цілі, ти не тренуєшся, вуаля, відкрите депо, адіпоцитне депо, це те депо, де ти можеш запхати стільки, скільки ти хочеш. Ти не повіриш, скажеш, ну, блін, там ж є якісь ліміти, адіпоцити – це жирові клітини, які мають якісь ліміти? Ні, вони не мають лімітів, тому що ти подивися на людей, які важили, які знімаються в передачах, важуть 500-600 кілограм. Так як так виходить, якщо б були ліміти адіпоцитів, а організму невигідно мати ліміти адіпоцитів? Спочатку є певна лімітаза, так? Потім ти починаєш жирніти, тебе кількість їх збільшується. Правильно? Правильно. І чому кажуть люди, мені потім дуже легко набрати жир? Так? Тому що в тебе кількість адіпоцитів трішки розростається. Ходять слухи, що вони не ростуть. Зараз доводять, що вони розростаються, якщо вже певна кількість заповнена. Тобто, зрозумій одне, є жирні люди, які важать 600 кілограм, значить щось там відбувається. Все-таки вони ростуть. Розумієш? Кріс Маченко. Кріс Маченко, обґрунтуй, будь ласка, про який саме бред ти говориш. Ой, аж закашлявся, бачиш? Ти будеш мучитись голодом постійно. Для тебе не має бути дієт. Тобто ти, коли переходиш на дієту, це буде ще більш жорстокіший голод. Тим більше, я не знаю, хто тобі прописував.
якесь харчування. Можливо, ти собі сам прийшов і ввів в Ютубі там чи в Гуглі по калькулятору якесь харчування. По-перше, ти не знаєш, чи воно повноцінне. Правильно? Правильно. Як ти можеш знати, чи повноцінне харчування? Та ніяк. Тому що скільки часу ти навчався в дієтології, скільки часу ти допомагав людям, скільки людям ти допоміг або собі допоміг трансформуватися. Якщо ти собі ні разу не допоміг трансформувати тіло, тобто до такого, як ти хочеш, то повір, ти або навчайся, удосконалюйся і швидше тоді трансформуєшся, особливо в дієтології, так, в тренуваннях там не так вже сильно потрібно навчатися. Хоча це теж ціла наука, і для масонабору це дуже важко. Просто візьми і зрозумій, що ти, коли будеш харчуватися, в тебе не повинно бути відчуття голоду, і тоді ти будеш худнути. Уявляєш собі, нема голоду, і ти худнеш. Це ж парадокс, правда? Там ж всі дієти, вони на тому і побудовані, що ти маєш худнути, тому що ти маєш голодати. Ти маєш сісти, от прибити все, що в тебе є на столі, в холодильнику, і їсти одну капусту. А потім давати всім ці воздушні привіти, так, як кажуть. Я думаю, що основне, що ти маєш зробити, зараз переглянути своє харчування, тому що ти не повинен голодувати. Якщо ти, значить, голодуєш, значить, в тебе маса косяків там, в харчуванні, просто от маса. Ти подивишся наліво, направо, вперед, назад, в тебе всюди косяки. Будь ласка, розберись з тим. Не маєш сили, відповідно, яка в тебе буде сила, якщо ти хочеш їсти? Ти йдеш собі біля магазину, ти собі забороняєш їсти булочку, ти забороняєш собі з'їсти щось смачне, якось там джем, наприклад, з повидлом взяти до булочки. Якщо ти це собі забороняєш, то як ти собі можеш дозволити виснажливе тренування? Ніяк, тому що ти психологічно не витримаєш. Ось так. Мікрохаракірі таке. Номер 6. Я п'ю багато кави і чаю. Чи рахувати їх за воду? Це помилка помилок. Молодець, конель. Люди, кому не треба, виходьте, двері завжди відкриті. Це просто молодий, гарний, розумний, інтелектуально розвинутий хлопець. Правильно, дякую за підтримку, бо я інколи виснажуюсь таке говорити. Всім, кому не цікава натуральна трансформація, будь ласка, фуї, так, як кажуть іспанці, валіть. Привіт, а я не можу відказатися від кофі ніяк. Знаю, нельзя, не можу. Не потрібно відмовлятися, старайтеся брати собі більш натуральну каву, запарювати її і компенсувати водою, тому що вона є діуретиком. Каву пийте без цукру. Тарас, учасник клубу, який вже завтра, я думаю, замотивує вас своїм фото до та після. Тому що зараз він вже схуд, дуже гарно ми його просушили, мені дуже подобається, зберегли йому м'язовий корсет. В подальшому він буде виходити знов на набір, він знов вступив в клуб, набирати м'язову масу. Це буде набагато важче, Тарасе, ви це знаєте. От, і Тарас рекомендує пити без цукру. Це золоті слова. Цукор – це взагалі наркотик, в принципі, для нас. Я не хочу, щоб ви відмовились повністю від цукру, так? Ви будете дивитися, як ваші друзі гризуть на весіллі, там, в барі, на прогулянці з вами, гризуть якесь тістечко, так? І ви розумієте, що от я теж хочу його. Там є більше цукру, там менше цукру. Ви будете дивитися, ви будете відчувати себе трішки, ну, того. Тобто у вас буде якась своя секта, так? Блін, без цукру. Вони всі жруть, а я тут. Я теж хочу, зірветесь. Такого не потрібно робити, тому якщо ви маєте просушене тіло, жінки приблизно 20%, 21%, хлопці 15 і нижче. Ви є в зоні безпечній, в принципі, ви собі можете робити чітміли. Будь ласка, одна година. Якщо ви ще маєте тренування, ви взагалі золота людина. Тренуєтесь собі, робите так, щоб ваші, як то кажуть, гормони працювали на вас. Тому що, що ви, наприклад, маєте безвуглеводну, точніше, безшвидку, швидковуглеводну дієту, так? Точніше, корисне харчування, ви отримуєте спорожнення глікогенового депо, а це ваша енергія, це ваші акумулятори, які в подальшому, в принципі, на такому чітмілі можуть бути заправлені. Плюс ви підвищуєте інсулінову чутливість, оскільки більшість людей, от, наприклад, діабет другого типу, відбувається тоді, коли багато інсуліну і глюкози в крові. Чому? Тому що інсулінова активність клітин, вони не хочуть приймати, вони бачать, як чуже тіло, так, інсулін, вони не хочуть його. Мені подобається, як пише Ілона, спорт – це випробування сили волі кожного. Золоті слова. Головне, щоб не тільки сили волі, а ще й організму не було випробування. Тому що багато людей, якщо подивитись кумедні відео, як люди тренуються в залі, так, це насправді хочеться плакати, тому що це дуже боляче, це дуже небезпечно. І приходьте, будь ласка, ну, з якоюсь адекватністю в зал. Ви приходите туди, щоб оздоровитися, а не щоб травмувати себе. Далі, рухаємось вперед. Дивіться, каву пити можна. І чай пити можна. Просто без цукру. П'єте його, компенсовуєте, тому що це діуретики, вони будуть виводити вашу воду. Компенсовуєте, наприклад, випили стакан кави, от я зараз п'ю каву, так?
компенсували його стаканом води. Все. Тобто це можна. Ну, звісно, майте адекватні міри, тобто 10 горняток в день розчинної кави, точніше, розчину взагалі краще викинути, багато фальсифікату, так, бо її дорого робити. Пийте собі просто заварну. Зробили заварну каву, випили після неї воду. В принципі, це круто. Чітміл – це золота година на сушці. Послухайте Тараса, насправді він пробував на собі чітміли, йому було психологічно дуже важко інколи, але потім він витримав і почав вже без нього. Запитання номер 7. Як ви накачали прес? Дякувати Богу, у мене з дитинства він був. Так, з самого дитинства, коли я тільки почав ходити, він почав розвиватися, стабілізував мене. Це м'яс стабілізатор, який є в кожного з нас, і качати його, не качати, звісно, це вже трішки інше питання. Щоб додати йому рельєфу, так, але він сам по собі є, тобто ти його може деколи не бачити там під 10-сантиметровим жимотом, так, але він є. От коли в тебе є, наприклад, живіт, і ти не бачиш пресу, качати його не потрібно, повір. Тобі не потрібно його качати. Багато людей, я приходжу в зал, знаєш, така толстушечка або толстушок такий, і валять той прес, валять, планочку роблять там, туди-сюди, щоб от прес, тільки от щоб прес появився, та, і все. І він буде найщасливіша людина, бо в нього там через 2 місяці йому треба йти на плаю. Плая – це пляж в Іспанії. Тобто це трішки неадекватно. Тому забудьте поки що про прес, якщо у вас є ожиріння. Якщо ви вже маєте худе тіло, тобто ви бачите хоча б верхній прес, тоді можна працювати. Знаєте, на чим? Правильно, над рельєфом. Робити, наприклад, ексцентричну фазу. Статодинамічну. Тоді вже можна і планку вмикати, для того, щоб статикою добиватися. Є багато варіантів, тільки в момент адекватності вони використовуються. Мужчина должен качати мозк, а не мишці. І кошельок. Так, коли немає мозгів, але є прес, можна зробити, в принципі, гроші, але коли немає ні пресу, ні мозгів і ні грошей, тоді не знаю, куди можна податися. Грошей не заробиш, і прес не зробиш. В принципі, все залежно, знаєш, все йому пов'язано. Так, багато людей, які там деколи пишуть, тут рахітики приходять на трансляцію, ну, як то кажуть, Бог перевіряє моє терпіння, завжди каже, наскільки я удосконалився, так, присилаю всяких таких відважних рахітиків, і вони щось там пишуть. Коли ти їм задаєш питання, чого ти це пишеш? Обґрунтуй якось там, ну, як нормальний мужик, та? Більшість там чоловіки щось вистрілюють. Нема аргументів. Тобто це така мозгова реакція там. А скажу йому, бо він поки що крутіше за мене говорить, чи висловлюється, то загноблюю його. Ну, тобто він сам себе гнобить таким чином. Це так відчувається, знаєш, я тепер думаю, чи звертати на них увагу, чи ні, бо це трішки сморять. Але це так, крик душі, друзі. Рухаємось далі. Quiero tener pichas de chocolate. ¿Qué puedo hacer? Це, до речі, до запитання на рахунок накачати пресу. Це запитання задав мені хлопчина. Ми ходимо з дружиною в церкву, і там в церкві є одна жіночка. Її син попросив мене, щоб я йому допоміг скласти програму. Бо він хоче побачити pichas de chocolate. Ну, це типу прес, так? Це по-іспанськи він задав це питання. Я думаю, його в такій формі зразу передам вам. Ви думаєте, як я йому склав програму? Я йому склав програму не на прес. Там немає жодної вправи з пресом. Уявляєш собі? Немає жодної вправи з пресом. Я тобі говорю, ти мені кажеш, та ні, та як ти, блін, йому прес будеш качати? Як в нього прес тоді буде? Ні, ти береш і працюєш на ноги, на велику групу м'язів, на груди, на спину. Ти навіть трапеції задієш, дельтоїдні задієш, так? Але не прес. Уявляєш собі, і тоді в тебе буде прес. Класно. Блін, чувак реально щось говорить, або він курнув. Ні, я говорю реальні речі, тому що тобі треба максимально, якщо ти не бачиш свого пресу, зробити так, щоб жир спалився. А щоб він спалився, треба задіювати м'язи, тому що 90% твого жиру спалюється чим? Митохондріями м'язів. Правильно, вау, чувак, молодець. Супер. Виходить так, що багато людей бігають і качають прес без глузду, хоча можуть зробити трішки простіше і мати його вже за місяць. Класно. Просто не тупіть, завжди читайте якусь інформацію, завжди маєте якесь локальне бачення, тобто завжди будьте відкриті. Я розумію, що людині, яка там на гормональній терапії, їй простіше побачити, просушити прес, вона там включає собі, значить, багато діуретиків, так, щоб вивести воду.
і бачить гарний просушений пресок. Тобто ви за таким не ганяєтесь. У вас має бути безпечність, тому що прес, я вже завжди кажу клієнтам нашого клубу, прес – це не є безпека, тому що це обезжирене слабке тіло, особливо, якщо йде за 10. 9-8% – це вже такий треш просто в організмі. Якщо ти не будеш підтримувати холестерин, якщо ти не будеш забезпечувати ендокринну систему, по-перше, посипляться твої м'язи, по-друге, ніхто не знає, що може стати з твоїм волоссям чи з твоїми нігтями, тому що все тримається на жирах. Як набрати... О, Ура, нагадай мені, це ти мені вчора писав? Казав, що тобі треба терміново набрати м'язи. Напиши, будь ласка. Я вже тут відповідав на твоє запитання. Так, далі. Кето-дієта має шанс на життя. Будь-яка дієта має шанс на життя. Будь-яка. Просто на яке життя? Тобто, що ти хочеш від цієї дієти? Взагалі, кето-дієта – це лікувальна дієта. Я не розумію, чому багато людей туди так впихується. Я розумію, це жири, ти їж бекон, ти їж яйця жарені, та, там багато жирів, багато білка, ну, менше трішки, тому що почнеться глюконеогенез, і забудеш, що інсулін підніметься, і все, тому що глюкоза створиться в організмі. Тобто, виходить такий момент, що ці люди, вони думають, що це дуже просто. Подивіться шоу, де люди пробували хоча б пробути 7 днів на цій дієті. Які в них результати? Та з 3 дня вони зриваються, вони не можуть вже їсти просто цього барахла без куска хліба. Вони хочуть глюкозу чисто, їхній організм вимагає це. Глюконеогенез просто виснажує твій організм в тому числі. Та забирає певну калорійність, але все рівно після того появляється глюкоза, на яку йде інсулін. А жир з інсуліном, сам розумієш, що відбувається. Звертай уваги, завжди будуть коментарі, та позитивні, то не сильно. У кожного свій шлях, як кажуть. Молодець. Дякую, дякую, Олена. Приємно, що є люди, які усвідомлено розвиваються, якось діють тактично. Ну, тобто, дякую, прикольно. Тому кето-дієту я бачу її як лікувальний процес. Тобто, якщо в тебе є якісь процеси в організмі, що потребують її впровадження, так, супер. Але навіщо тобі себе кидати на багато жиру? Тобто, я розумію, круто виглядає з боку, ти попробуєш 2 дні, ти випадеш. Потрібно баланс втримувати. Тому я не можу тобі рекомендувати її як основну дієту, основне харчування, так? Ти маєш мати повноцінну. Протеїн? Що таке протеїн? Повноцінний склад амінокислот. Це не те, що там пішов на веганство, так? Повністю став веганом. Знову ж таки, перегин. Це вже рахується, як коли батьки передають веганство своїм дітям в організації здоров'я всесвітній, так? Рахується, що це психологічна проблема в людей. Тобто вони стають... По-перше, самі беруть себе під, як то кажуть, от небезпеку, так, і своїх дітей. Це вже психічно неврівноваженість. Тому будьте обачні, будьте завжди в балансі. Тобто, якщо потрібно організму, він собі щось знайде. Чому багато там веганів чи других людей, от реально дуже багато людей, яких ви знаєте, наприклад. Я спілкуюсь буквально з 4, так? Жоден з них не має великої мізевої маси. Жоден. Та, є блогери в Інстаграмі, в Ютубі, які таким от чином, вони, значить, там на протеїнах соєвих, так, вони виростають, ну, приблизно. Ці хлопчики насправді хитро підходять, вони використовують багато інших технік, і, можливо, в деяких постах вони цього не приховують. Просто тих людей, які я знаю, я не бачу в них великого м'язового корсету. Це є дрищі дрищами, але вони себе люблять такими, як вони. Тобто вони не ганяються за м'ясом. Якщо ви хочете, звісно, веганство для вас. Але має бути якась міра, якщо ти хочеш м'язовий корсет, в більшості випадків м'язовий корсет – це здоров'ям для організму, то ти повинен трішки по-інакшому підійти до цієї справи. Залишив їсти цукор, але тягне на солодощі, більше їх їм. Знаєш, це так само, як я, наприклад, беру там і кажу, все, я не буду пити кави, так? І потім їм цукерки з кофеїном. Ну, блін, я ж каву не п'ю, то я ж можу цукерки з кофеїном поїсти. Ну, тобто, це безглуздо. Це то саме, що просто в інших, знаєш, з порожнього в пусте переливаєш, так? Точніше, з напівповного в пусте. Тобто, переливаєш, і в тебе виходить на кінці той самий результат. Цукерки і цукор – це взаємопов'язано. Я знав людину, яка брала отак, набере каву собі, значить, я без цукру, все, ні, цукру я не буду їсти. Ставить собі 5 цукерок, зоряне сяєво, так? І п'є каву без цукру. Без цукру. Ви мене почули, так? Вона п'є без цукру каву і заїдає тих 5 цукерок зоряне сяєво. Ну, до сраки така робота, вибачте мене за слово. Тобто, це неадекватність. Тобто, людина пише, що я кинув їсти цукор, але тягне на солодке більше їх їм. Клас. Супер. Оплески.
ну, не має бути таких штук, не має бути такого, що ти десь перегинаєш. Тобто ти маєш адекватно розуміти, що таке цукерок. Так? Взагалі вимкнути цукор з свого раціону, це вимкнути також солодке, тому що більшість солодкого вже на пальмовому маслі. Тобто я сьогодні приходжу в магазин і отак беру по цікавості мілку, беру Snickers, Bounty, Twix. І що ви думаєте? Vegetal de Palma. Це пальмове масло в кожному. Блін, дорогий батончик. До сраки смачний, але, блін, реально він пафосний, розкручений, прорекламований. Я думав, що я там не найду пальми. Вона там є. Що таке пальма, що таке трансгенний жир, я думаю, вам пояснювати не потрібно. Тому зверніть увагу, особливо цей бренд Мілка, він мене трішки розчарував. Я тепер беру просто шоколад, дуже педантично, коли на читміл. Беруть шоколад 80-75% какао. Там він дорожчий, там він не такий смачний, він не солодкий. Та там є трішки цукру, але я принаймні беру його без пальмового масла. Тобто це якось більш психологічно легше мені від нього. Тому завжди дивіться, бережіть себе в тих маленьких моментах. Якщо ти кажеш, залишив цукор їсти, ти його не залишив. Щоб залишити їсти цукор, ти, по-перше, його ніяк не залишиш, тому що в кожному продукті він є. А зменшити додавання просто своєю рукою його собі в чай чи кудись інше, це ти зможеш. І дуже просто, відмовившись також від цукерку. Скільки солі ви прописуєте в клубі? Ми не прописуємо сіль. Так, вона дає певний натрій хлор, дає певний ефект для організму. Тобто імпульси твої, так, от я там зжимаю руку, так, певний імпульс проходить від мозку до руки. Слава Богу за такі імпульси і дякую за те, що він функціонує. Деколи, звісно, можуть бути тремтіння там або неповноцінні згинання руки, так, в кожного там після тренування може бути. Порушується, по-перше, цей зв'язок нейронний. По-друге, може бути таке в дуже рідких випадках, що не вистачає натрію. Дуже. Але для цього не потрібно брати ложку столову, так? В день нам достатньо півтора ложки. Півтора. Максимум. Тобто, от маленьких, що я сказав, півтора ложки. Півтора грами. Півтора грами солі, уявляєте собі? Ти скажеш, та ні, півтора грами я не їм. Я їм менше. Це обман. Подивись на, не знаю, на хліб, скільки там солі. Ти будеш шокований. Ти з'їдаєш. Людина от в Україні, там, Росія, Казахстан, Білорусія, ті, які полюбляють, ну, наші традиції приблизно, так? Що в них виходить? Вони виходять, попадають в таку пастку, де їдять приблизно 10-11 грам солі в день. Нічого поганого, правда? Що тут такого? З'їв трішки більше. Просто сіль, вона впитувач, вона допомагає твоєму організму набирати воду. Знаєш, такі люди там, атьоки називаються, лімфатична система, яка виводить це все. І в більшості випадків також наші клітини дипоцити, вони люблять присосувати трішки води. Тобто їм тільки дай повід. От подивись на себе, протестуй один день, та ризикни собі от їсти продукти, які ти їсиш, і ще додатково собі наваж там 7 грам солі. І зважся день, от в той день, коли ти це почав робити зранку, і на другий день. Приблизно ти отримаєш плюс 1,5-2 кілограми, ну, залежно від твого організму, від твоїх нирок і тому подібного, так? Ну, приблизно від 1 до 2 кілограм тебе просто припливе. Звідки? Ти ж нічого такого не їв, в принципі, харчування було, як було, просто додав 7 грам солі. Вау, класно, ти заплив. Чудово, плюс 2 кіло. Поплескали всі, так? Тому багато людей, які там постійно дивляться на вагу при схудненні, це, знаєш, бігати за своєю тінню. Реально, це безглуздо, тому що кожного дня в тебе може бути трішки більше солі одного дня, трошки менше солі другого дня. І ти вже бачиш плюс 700 грам, і ти кажеш, блін, я ж худну, чого я жирнію? А це не жир. Жир так швидко не адіпоцититься, так? Я ходив, як набрати масу м'язів. Ура, дивись, це ти мені вчора писав? Ура. І сьогодні писав про трансляцію. Якщо це ти, тоді завершиться трансляція, повернися наперед, я відповім на твоє запитання самим першим. Певний період я не їла цукру, не їла солодкого, а тепер все навпаки. Як переживати ломку, щоб знов відчувати свободу від цукру? Насправді є залежність, це доведено. Тобто, вітаю, ви цукровий наркоман. Жартую, насправді тут простіше трішки, так? Від цукру як? Мені допомагало в свій час яблучко. Просте зелене яблуко. Так, там є трішки фруктози. Але коли ти з'їсиш яблучко, там ця фруктоза потрапляє в організм з клітковиною. Особливо дуже важливо їсти яблучко з шкарлупою, так? Ну, шкарлупа, чи не знаю, як це правильно називається. Тобто з верхнім от покриттям. Це допоможе в організмі повільніше засвоювати. Повільніше. Цей цукор, який приходить.
саме з фруктози, з яблучка. І, по-друге, відпадає бажання щось їсти додатково солодке. Мені це допомагало. Деяким клієнтам нашого клубу допомагає. Але найкраще допомагає психологічне розвантаження – це читміл. Будь ласка, зверніть на це увагу. Скільки солі, значить, повів. Не можу тренуватись в залі. Маю гантелі вдома. Хочу схуднути. Реально, звісно, що реально. Просто задіювати достатньо взагалі, щоб почати худнути, зменшити калорійність, зробити її повноцінне своє харчування, тобто, щоб були білки повноцінні, так? Вуглеводи важкі. Плюс, що там, жири, клітковина, тобто, збалансувати це так, щоб твоєму організму було комфортно. Найкраще, звісно, це може робити дієтолог, ти можеш сам собі попробувати, хоча 2-3 дні протримаєшся, може нічого не вийти. Тому психологічно буде простіше звернутися до експерта. І почати хоча б, не знаю, ходити, якщо ти там вже без спортзалу будеш, так? Ти ходиш 10 кілометрів в день мінімум. І будеш, як то кажуть іспанці, пердідо згублювати свої жири. Адіпоцити будуть відпускати твої тригліцеридики. Шкірка, так точно. Набрати масу. Супер. Набрати масу дуже важко, насправді. Це ціла історія, ціла тема. Будь ласка, завершиться трансляція, я там розповідав вище. Это все ложь. От сахара нет зависимости. От него не толстеешь. Проверено на себе. Чудово. Якщо у вас натушка є прикольна інсулінова чутливість, якщо ви худенькі, ви багато чого їсте, слава Богу, це класно, це генетика, поки що вона вас тримає. І як тільки ви попробуєте хоча б тиждень часу їсти одне солодке, от, наприклад, в вашому випадку, по-перше, ви будете бачити, що набирається жирок, і ви подивитесь, збільшите свої порції. Багато людей, які, наприклад, худенькі, вони що роблять? Вони погано їдять, харчуються. По-перше, їдять багато солодкого, в них інсулінова чутливість висока, часто переживають голод. І вони якби ходять худенькі. Але як тільки вони візьмуть і регулярно хоча б 7-10 днів будуть їсти все солодке, автоматично інсулінова чутливість спаде, і вони будуть жирніти. Хочете, протестуйте це на собі. Хоча не рекомендую. Анастасія, вибачте. Так, у мене навпаки, теж перевірено. Дві людини, дві дівчини, а мають протилежні характеристики. Що це таке? Це інсулінова чутливість. Тому кажуть, в тебе генетика така, так? Там тебе товста кістка. Ні, товста кістка, худа кістка – це все міфи. А от інсулінова чутливість – це так. Скільки солі ви розписуєте в клубі, відповів, не можу тренуватися в залі моєго готелі дома. Будь ласка, я відповів на це питання дуже просто. Пробую жироспалювачі 2 тижні. Спочатку пішло 3 кілограми, а тепер стою плюс-мінус 2 кілограми. Ну, бо жироспалювач не буде працювати без того, що ви, наприклад, спалюєте там, певну калорійність в день. Так? Ви маєте якусь мати активність, ви маєте мати зменшені взагалі калорії в харчуванні. Тобто жироспалювач найкраще допомагає, наприклад, в моєму випадку, так? Зараз мені би його було просто прикольно додати, тому що зараз активувати спалення жиру в моєму організмі дуже важко, тому що в мене відсоток жиру приблизно 9-9,5%. І це мене трішки кумарить, тому що він же тримається близько місяця. Я не можу нормально просушитись без будь-яких протеїнів, креатинів, БЦА. Це, ну, напряжно. Але я пішов на такі жертви заради того, щоб протестувати саме, чи можна схуднути виключно на продуктах харчування. Так, можна. І набрати теж так можна. Просто це буде дуже напряжно для вашого мозку і жироспалювачі вмикати, коли ви маєте велику кількість жиру, не змінюючи харчування і тренування. Ну, це, по-перше, вітер, отак, ваші гроші забирає вітер. І, по-друге, ви наносите шкоду своєму організму, тому що якщо у вас є надлишковий жир, у вас і так, що, правильно, пульс зашкалює. Ну, тобто, тиск високий. Кожна людина, яка має хоча б там, чоловіки, наприклад, там, поза 15-20% жиру, в них вже пульс високий, тиск. Жінки там поза 25%. І після того ще додавати собі жироспалюючі, які піднімають знову ж той самий тиск, тобто вони впливають на це. Немає змісту. Я сиділа на дієті. І самое большое, так я не розумію, і самое больше я употребляла чай з сахаром і гречку з курицей. І я потеряла 6 кілограм. Нужно просто слідити за питанням. Чудово, так, цукор ви можете споживати, і залежно в яких кількостях ви його споживали. Я теж споживаю цукор. Я беру йогурт, і там пише цукор.
Тобто я його просто не посипаю собі в тарілку, тому що знаю, які будуть наслідки після нього. Є певна калорійність, яка мені розрахована дієтологом. У мене є читміл, де я взагалі не дивлюсь на цукор, не на цукор. Тобто я просто їм все, що хочу. Це є. Правильно, можна схуднути лише на продуктах, перевірено на собі. Тарас, молодець, дякую. Пробую, так, 14-15 запитання. Все, друзі, ще два запитаннячка і будемо розбігатися, тому що натурашко хоче в душ. Як рахувати калорійність для схуднення? Привіт, чемпіони. Калорійність для схуднення дуже просто, вона має бути занижена. Тобто, я зараз скажу так, наприклад, є формули для того, щоб розрахувати вашу калорійність, так? Тобто, приблизно. Ваша активність, але пам'ятайте, що кожного дня вона змінюється. Чому, наприклад, я завжди, коли учасники приходять до нас в клуб, хочуть одноразові програми, я рекомендую вступити в клуб. Тому що кожного тижня ми зможемо відслідковувати за прогресом даного учасника. Кожного тижня, кожного понеділка ми відслідковуємо і коригуємо програми харчування. В тому числі і тренування, якщо це потребує корекції, тобто по плану і корекції. І людина автоматично, вона отримує кориговані програми, худне далі, худне далі, худне далі, тобто вона йде в постійному процесі схуднення. Але, якщо людина порахувала раз калорії, так, і два тижні на цих калоріях зависає, по-перше, в неї не може не бути прогресу, тому що калорійність може бути завищена, активність дуже маленька, тому що їй не прописано додаткової активності. Ой, друзяки, вибачте, я не розрахував, зараз трансляція буде завершуватись. Ну, так от вже вийшло, що на 15 запитання не відповім. Вибачте мене, хто його задавав. Ростислав, чи реально оздоровити